Вітаю, я Том Голланд. А я Марк Волберг. Дивіться новий трейлер нового фільму «Uncharted». Незвідане. Є місця, не позначені на жодній карті. Не зниклі, а загублені. Гей, пацан, не замалий для бармена? Не застарій для випускного. Ну і чому ж саме ця карта? Це маршрут, яким Магеллан обійшов увесь світ. Шариш в історії. Це найбільший загублений скарб. Десь 5 мільярдів. Гадаю, ти тут через брата. Ви знали мого брата Сема? Знайдемо золото, знайдемо і його. А це ще хто такий? Я друг Саллі. У Саллі друзів немає, я знаю, бо я одна з них. Ти колекціонер? Лише аматор. А я не аматор. Моя родина дуже давно шукала цей скарб і проливала кров. Я певен, що він хоче убити мене. Не чіпай вухо, ти наче ідіот. Ти гадки не маєш, з ким зв'язався. Я мріяв про це з дитинства. Мій брат Сем лишив останню підказку. Зож пщачого хвосту створений. Не стоїш ти ані за пипку до гану, дьявол по твоє зв'язком. Що? О, блін!